Адвокат Блашинський, я доповню до ваших думок, що ви зазначили. Ну, так як я почав провокувати, був слідчим ще при тому кодексі ще Радянського Союзу, і зараз стикаюся, знаючи і ту, і той кодекс, і цей, і дивлячись на те, які принципи, коли краще працювали, то і знаючи на сьогоднішній дійсність, як починається розслідування, дорозслідування, досудове розслідування кримінальних проваджень, то я хочу сказати, що раніше в старому кодексі діяла 22 стаття Кримінального процесуального кодексу, яка казала про повноту, об'єктивність і всебічність кримінального розслідування. На сьогоднішній день, оце другий пункт, ну, що стосується верховенства права статті 1, по частині 1 статті 7, відносно принципу кримінального судочинства, це перше верховенство права, друге це законність. Саме законність, вона і визначає повноту, всебічність і об'єктивність розслідування кримінальних проваджень. Але на сьогоднішній день, і чому я от рахую, чому саме проблема виникає в нас, і ми не можемо досягнути того дійсності верховенства права, на сьогоднішній день змагальність, принцип змагальності серед сторони захисту і сторони обвинувачення, він привілює принцип законності. Тобто сторона обвинувачення, вона не бачить за необхідність дотримуватися тих принципів законності, об'єктивності розслідування, які були раніше покладені. Вони змагаються, вони визначають ту кваліфікацію злочину, які вважають вони доречною, а зазвичай вона набагато кваліфікація вища, і саме з такою кваліфікацією звертаються до суду. Звичайно, заходи, якими владіє сторона захисту, вони найбільше, ну, найменше, ніж тої державної машини, тої системи прокуратури, яка має надглядати, ніж адвоката чи сторони особи, яку обвинувачує держава. Тобто Генеральна прокуратура і всі органи держави, вони покликані дотримуватися законів України. І саме перед ними стоїть першочергове право дійсно провести розслідування злочину таким чином, щоб воно було правильним, правдивим і досягти того верховенства права. І я бачу саме в цьому проблему, що органи прокуратури, органи міліції, вони оцей принцип змагальності ставить на перше місце, ніж інші принципи, які передбачені в статті 7 Кримінального процесуального кодексу. Що стосується репліки мого, перед мною говорила особа, дійсно так само підтримую, тому що ми теж вважаємо, що в разі виявлення, прокуратура теж бачить, що таке порушення в справі Покатило, виявили таке порушення. То чому? Я бачу про те, що дійсно таке порушення, істотне порушення права виникло. Вони так само, як сторона захисту, повинна підійти в суд і переглянути ту справу за нововимлене обставини. Однак прокуратура, вона ми просимо її звернутися самостійно, не тільки сторона захисту. Однак вона не бажає цього зробити. Що стосується, кажете, давайте будемо рухати оці зміни відносно таких людей, довічників і решта для того, щоб змінювали законодавство. Коли ми зверталися до депутатів з цими пропозиціями, не одною Андрій підскаже, вони не бачать для себе якихось політичних дивідендів з цього, тому що вони рахують, що якесь рішення прийнято, вже людина засуджена, вже тим більше там багато вбив, людей вбили. Тобто, і вони, ті особи, які вже відбувають таке покарання, вони вже вони здивуються, яким чином ми адвокати взагалі з такими, в кавичках, людьми працюємо, чи можемо взагалі спілкуватися, не боїмося, чи ми з ними зустрічатися. Так. І тому, коли ми кажемо, давайте будемо дивитися, як має виконуватися ця норма, чи давайте добиватися того верховенства права, вони кажуть, нас ректорат не зрозуміє. І в цьому проблема. А саме на таких справах, фактично, на таких знакових, це таке порушення законності, можна так сказати, воно відбувається і на меншій кваліфікації злочину. Воно постійно, кругово. І фактично всі особи вони піддаються незаконному засудженню. Чи там щодо покарання, чи невірної кваліфікації. Тому треба якось донести дійсно і до законодавців про те, що це не то, що така точечна проблема відносно моєї цієї справи, якою я займаюся. Це вона стосується всіх вироків, всіх
досконалості нашого дійсно законодавства кримінально-процесуального, дотримання принципів законності і верховенства